Додати барв на щодень. У Запоріжжі на одному з промислових підприємств створили найбільший в Україні мурал. Його площа майже 900 квадратів. І все, щоб потішити око трудового колективу. Чи надихає таке мистецтво на плідну працю? Сергій Бордюжа з'ясовував. Поверхність нестандартна, звісно, робить нам визови. Нестандартна поверхня – це дві 30-метрові циліндричні споруди для зберігання щебеню на одному з гранітних кар'єрів. Поки на підприємстві розробляють надра, митці творять фарбами. І все, щоб потішити око гірників. Кар'єр і кар'єр, а він звичайно як асоціюється – сірий, пильний, що тут там роблять. А, кажеться, можна і кар'єр преобразити. Перетворити технічну споруду на мистецький об'єкт узялась когорта художників. Голова крутиться лише від результату, який ми створюємо. З висотою ми вже впоралися. Спочатку, коли вперше підіймаєшся на висоту, враження, звичайно, екстремальні, викиди адреналіну шалений. Зобразити вирішили місто майбутнього. Тут і хмарочоси, і водоспади, і промислові дрони. Кажуть, саме таким бачить Запоріжжя. Многие люди большую часть своей жизни проводят на работе. Вот, и мы бы хотели, чтобы искусство присутствовало во время их трудовой деятельности, которого сейчас очень мало. Щоб зобразити місто майбутнього, художникам-муралістам знадобилось майже 4 тижні. Під час роботи над муралом перевагу віддали блакитному та фіолетовому кольорам. Кажуть, вони заспокоюють. А ще, зізнаються художники, весь час між собою дискутували. Коли ти ніби думав, ой, ну все, зараз спущусь там, мабуть, щось страшне, спускаєшся, дивишся, слухай, а хлопці підходять, кажуть, це так класно. Попри агресивне середовище промзони, високу якість виконаної роботи тут гарантують. Об'єкт такий повищеної пильності, і воно так засипається пилью іноді. Ну, вітром потім здувається, дощем смивається, і опять рисунок красиво смотриться. Творці сподіваються, що їхню ідею також підтримують інші промислові підприємства. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.